чутно, як кричать люди, було чутно дівчина, яка кричала «Допоможіть». Ну, цей звук я запам'ятаю надовго. А, так ви не в курсі, так Аврори ж немає вже. Десь через півгодини, через годину після влучення ми вже розуміли, що ми повинні їхати до Кривого Рогу. Тобто будуть люди йти за допомогою, будемо надавати, якщо потрібно, і завтра, і післязавтра теж. Про обстріл я дізналася вночі, я вже спала, мені зателефонував знайомий, який живе поруч. Крізь сон він зателефонував і каже мені, що з магазином все добре. Я спросоння не зрозуміла, що він має на увазі, чого добре, чого він не телефонує вночі. Він каже, а, так ви не в курсі, так Аврори ж немає вже. Магазин зазнав незначних пошкоджень, у нас вибило тільки скло, пошкодило рулети. В порівнянні з іншими, то ми ще легко, як можна сказати, відбулися. Зараз ми звернулися за допомогою, нам видадуть дерево для того, щоб затулити скло, якого бракує. Багато наших постійних відвідувачів вже написали, переживають за нас, дуже ми їм вдячні. З приводу Аврори, то це, звичайно, дуже сумно. Ну, так, ми тут провели дуже багато часу на 95-му кварталі. Це центр, це готель. Це дуже страшно насправді. Працюємо на місці ракетного обстрілу в місті Кривий Ріг. Надаємо допомогу від УВКБ ООН у вигляді непродовольчих товарів, у вигляді матеріалів для екстреного ремонту житла. А також працюють психологи та соціальні працівники, які теж надають допомогу постраждалому населенню. Звернулося біля 20 людей за допомогою, якою зараз працюють працівники Проліски. Намагаємося як можна краще підтримати мирне населення, яке страждає, на жаль, щодня від російської атаки. Щодня страждає наше місто, страждають громади Криворізького району. Ну а ми щодня надаємо допомогу. Тут працює команда з 7 антарісовців і 4 собак-універсалів з топ-команди наших РД Тім Антарес. Команда пошуку ексгумації тіл загиблих і останків. Працюємо зночі, як я вже сказала. Ну і ось вже декілька разів ми заходили на завал. Ми здесь, тут залучені як складова. Саме в цій великій пошуковій місії. Мабуть, вперше за час війни сталося, ну, це так близько. Зазвичай там кажуть, що чутно свист ракети або ще щось таке. Взагалі нічого такого не було. Просто дуже гучний, різкий звук. Ми взагалі думали, що це, ну, трохи далі. Перелякались, звісно, вийшли у двір, вже були перші патрульні машини, і коли ми побачили, що це готель, це дійсно страшно. Тому що, ну, і було чутно, як кричать люди, було чутно дівчина, яка кричала «Допоможіть!». Ну, цей звук я запам'ятаю надовго. Такий крик, він стоїть досі в ушах, чесне слово. Нам насправді пощастило, цей будинок стоїть літерою П, і ми живемо в боковій частині, тому вона менш пошкоджена. Основний удар прийняла на себе лицьова сторона, тому там, якщо подивитися, там дуже побиті вікна. Нам на фоні сусідів дуже пощастило ще. Ми встигли тільки вийти з дому, а вже перші люди вже почали приїздити. Вони працювали всю ніч, дуже було, звісно, шумно, але, ну, в першу чергу це треба було розібрати і дістати усіх людей. Ми сподіваємося, що там буде не так багато жертв, як все ж таки предполагали з самого початку. Я, якщо чесно, вірю в карму, але я не уявляю навіть, що має їм повернутися за те, що вони наробили за ці роки. Єдине, що ми зараз можемо, відповідно до один одного, це допомагати, тому донатити – це дійсно дуже важливо. Немає маленьких донатів, немає якихось безглуздих зборів. Це все важливо, це дуже важливо.